На телеканалі ЮА Житомир підсумковий випуск новин. У студії Леонід Харшан. Вітаю. Сьогодні у програмі. 150 тисяч гривень з міського бюджету витратять на документи для переобладнання електропостачання в будинках по вулиці Шевченка 41 і 43 та Гонти 2 у Житомирі. Акція на підтримку режисера Олега Сенцова відбулася у сесійній залі Житомирської міськради. Фонтани, квіти та декоративні дерева подружжя Терещуків із Житомира облагородили прибудинкову територію. 150 тисяч гривень з міського бюджету витратять на документи для переобладнання електропостачання у будинках по вулиці Шевченка 41 і 43 та Гонти 2 у Житомирі. 31 липня ці будинки через заборгованість були відімкнені від світла. Мешканці того ж дня перекрили вулицю Велику Бердичівську. Дана проектно-кошторисна документація передбачається для проведення в майбутньому капітального ремонту внутрішньобудинкових мереж електропостачання даних будинків. Тобто це дасть змогу в подальшому вже зрозуміти, що це, ну, яка буде, який саме об'єм це буде робіт, скільки він буде коштувати, тобто для того, щоб надалі орієнтуватися, скільки ми маємо взагалі розуміти, що це буде за навантаження для міського бюджету. Враховуючи те, що ці будинки відповідно до нового законодавства є там спільною власністю співвласників багатоквартирних будинків, необхідно розуміти, що фінансування даних робіт має відбуватися на умовах співфінансування. Нашою програмою профільною передбачається виконання таких робіт на умовах співфінансування. І на даний час також на сесії нам було доручено розробити порядок співфінансування, обумовити умови, що саме мають зробити співвласники, яку кількість коштів вони мають зібрати, куди її направити і що саме має міська рада зі своєї сторони зробити. Кошти є виділені, це вже є перший крок для вирішення в подальшому цієї проблематики з енергопостачанням будинків. Надалі співвласники також мають зробити певні кроки на зустріч. Можливо, якщо було б створено ОСББ в цьому будинку, були наявні кошти на рахунках, був рух грошових коштів, можливо, ОСББ в рамках свого збору могло б, скажімо так, формувати ці видатки, перекидати їх з одної статті на другу і проплатити. Тому дійсно було б бажано, що якщо це є юридична особа ОСББ в них створена, це було б легше пройти співфінансування. Нагадаємо, що 31 липня увечері жителі будинків по вулиці Шевченка 41 і 43 заблокували рух транспорту по вулиці Великій Бердичівській. ЖЕК номер 16 нам заплатив 95 тисяч. Далі за допомогою міського голови і місцевих влади, яка зібралась, прийняли рішення, було укладення угоди. Значить, ми реструктурували дану заборгованість на серпень, вересень, жовтень, листопад місяць. Вважається, 16 ЖЕК, куди ми платили кошти за електроенергію, він не може збирати гроші за електроенергію. АПП «Полісся» не виставляє рахунки за електроенергію, тому що у нього немає договору з РЕС. І от з 15 червня ми не можемо заплатити за використану електроенергію, тому що немає куди. Ну, лічильник є, але на РЕСом не прийняті. Це для внутрішнього обліку. У нас загальнобудинковий лічильник нам нараховують згідно наших лічильників, враховуючи загальнобудинковий. Нараховували, вірніше. А як зараз буде далі, поки що все в підвішеному стані, поки що нічого ще не вирішилось. Такі проблеми тільки з електропостачання, тому що обленерго не відкриває нам особових рахунків. Платили щита всі на ЖЕК. Відтоги ми отрималися ніде. За світ ми платили так, як люди платили, наприклад, там по 50, по 60 копійок, по 8. Ми платили по рубль 68. Незалежно, скільки кіловат у нас було. Все. Ми вже самі робили проєкт, щоб нам зробили постанови. На етажах за свій рахунок повстановлювали лічильники. Там не купляють, десь ставлять, просто їм не підключать їх. Кошти, які виділені на сесії міської ради, це лише для виготовлення проекту кошторисної документації по цих будинках. На наступній сесії міської ради буде вирішуватися питання співфінансування та відсоток участі у цьому проекті міської влади та жителів цих будинків. Володимир Шолдок, Віктор Підвисоцький, новини ЮА Житомир. Депутати Житомирської міської ради у сесійній залі провели акцію на підтримку Олега Сенцова. Сьогодні 100 днів, як режисер голодує. Підтримали політичного обранця також у Львові, Москві, Санкт-Петербурзі, США та Великій Британії. Від Путіна ніякої реакції я не очікую. Це фактично тільки підтримка
підтримка депутатів Житомирської ради, підтримка житомирян сильною духою людини і все. Я не очікую, що Путін зверне на це увагу і щось зміниться в цьому світі. Але після якраз голосування по Надії Савченко в міській раді, фактично через декілька днів було Путіним прийнято рішення про її звільнення. Я розумію, що це не було, але це так співпало, і може, а може і цей раз вдасться. Тому ми повинні робити те, що ми повинні робити, і це більше підтримка цієї мужньої людини. Сьогодні ми взяли ці акції, тому що сотий день – це нелюдські тортури, власне, над своїм тілом, які пан Сенцов взяв на себе. Свідомо взяв, тому що кожен день, кожна хвилина може бути останньою для нього, тому що це є деякі метаболічні процеси незворотні. І прекрасно розуміє, що він привертає увагу сьогодні до не тільки до України, не тільки до себе, а до поняття політичних в'язень. Наскільки сьогодні саме за політичних вподобань, політичних переконань людина може постраждати. Це віч, це табу. Уже 21 століття, яке треба призупинити. Тільки через людську волю, через волю народів, волю лідерів націй і безпосередньо, я думаю, що і кожного з нас. Тому не випадково я сьогодні тут не як депутат, я просто як активний громадянин міста Житомира. Інформація про арештованих за політичними мотивами українців в Росії та окупованому Криму постійно змінюється. Адже арешти продовжуються. За останньою інформацією, таких бранців від 70 до 75 людей. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач, ЮА, Житомир. Три автобуси за гроші платників податків придбає для трамвайно-тролейбусного управління міська рада. Таке рішення ухвалене на позачерговій сесії. Володимир Шолдрук про це докладніше. Ухвалили затвердження якби, договору лізингу на поставку другої партії автобусів, це 23 одиниці. Умови цієї поставки фактично наближені до, і до першої партії, це 13 місяців діятиме договір лізингу, відсоткова ставка 13%. От вже сукупно таким чином місто отримує 40 комунальних автобусів. З цієї партії фактично ми зможемо ще два маршрути закрити реально новими якісними автобусами на існуючих маршрутах міста. По факту вони вже в вересні можуть бути у нас. Зараз же активно будемо набирати водіїв, які будемо готові укомплектувати, скажімо так, рухомий склад і робочим персоналом, будемо готові випустити на лінію. По маршрутах зараз конкретну інформацію не озвучуємо, але маємо ряд маршрутів, де є незадовільні робота якби, самим перевізником, тому розглядаємо саме заміну існуючих перевізників на існуючих маршрутах, нічого додаткового відкривати не планується. Якщо говорити саме по умовах лізингу, то вони є вигідні, ну і аналізуючи навіть з першої угоди ми досягли певних якби, також якби, там, знижок, бо сьогодні 13% річних – це ну, доволі низька відсоткова ставка. І в країні з таким стрімким зростанням там, і курсу валют, а розуміємо, що от, така техніка вона прив'язана в першу чергу ціна в валюті і з рівнем інфляції, тому 13% річних – це сьогодні навіть нижче, ніж там, депозитна ставка, на якій можна було б розміщувати вільні кошти. Це перші 20 комунальних автобусів, які були придбані по лізингу за кошти міського бюджету 21 квітня. Зараз ці автобуси їздять по 53-му маршруту. Рішення щодо придбання 23 автобусів сьогодні було прийнято на сесії міської ради. Вартість їх 73 мільйона гривень. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, новини ЮА, Житомир. Інші події. 20 житомирян сьогодні прийшли на позачергову сесію Житомирської міської ради з вимогою звільнення директора комунального підприємства «Житомирводоканал». Причиною називають забруднення річки Тетерів та неякісну воду, яка тече з крану. Не всі обмовні. Два роки назад, то, що натворили у нас в районі бумажної фабрики, своїм повищеним професіоналізмом. Це чоловік. То
вода, ну, будемо так говорити, вода трохи світліша за чай. Це не показник якості питної води. Ця вода жахливої якості. Я нещодавно завозив на експертизу звичайну воду із труби, але не сказав звідки. То коли зробили експертизу, я зателефонував і спитав, які результати, що то за вода і чи можна пити. Мені відповіли, в жодному разі. Причина в якості води є, екологія показала, що інспекція, що є порушення з водою, є і риба постійно дохне, тобто повинен бути спеціаліст. У нього вища освіта, він працював в системі продажу в німецькій компанії, представниця німецької компанії, яка працювала з водоканалами. Та наступного тижня ми цей звіт зробимо. Як тільки він вийде з відпустки, він цей звіт зробить в сіному залі, тут нема ніяких питань. За словами Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, наступного тижня Андрій Нікітін буде звітувати у сесійній залі. Сам директор «Житомирводоканал» повідомити свою позицію нам відмовився. Наші кореспонденти будуть відстежувати цю тему та повідомляти вам у наступних випусках новин. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський, Олександр Данилюк. Новини ЮА «Житомир». А мешканці будинку по вулиці Шевченка, 103 у Житомирі самі озеленили прибудинкову територію та облаштували фонтани. Біля будинку нині ростуть 25 видів квітів, а також смереки, гробина та глід. Доглядають за насадженнями подружжя пенсіонерів Ольга і Віктор Терещуки. Ось це плетюча роза. Це дуже плетюча. І ось до. Оця розочка, це вже вона другий раз цвіте, вона дуже пахне гарно. Це у нас вже такі сапки і прочі. Що тут було? Пустир. Собаки бігали, три машини стояли. І рішили зробити. Ну, діло в тому, що це все ідея моєї дружини. Вона це дуже захотіла і вона сюди це вкладає. Ну все. А я вже там, як кажуть, ну, допомагаю так, оскільки поскільки. Одні дуже розуміють, да, йдуть, яка ті хвалять і кажуть, щоб це наш так двір був. Ну, а ми, знаєте, з своєї сторони, ну, то візьміть і займіться теж. Не сидіть на лавочках. Приходять люди з інших будинків і питають, а хто це робить, що кажуть, що це дуже гарно і навіть фотографуються. І рвали, і залазили, і виривали квітки ціли, і... Плоди виривали всі. Ну, собственно, це починалось при зовсім іншому голові ОСББ, це Тимончук Сергій був, який це все діло, і цією плиткою вони тут довиложили, і ці леви, ці фонтани. Ми не дозволяємо, щоб тут алкаші сиділи, щоб не смітили, навіть мусорки, щоб тут не були такі. Оце ми за це і боремося, щоб у нас була чистота і порядок. То, щоб у нас безлад, а зараз красота. В основному, це пожилі люди, які люблять зелень, от, ну, і активно працюють над собою, над територією. У нас тариф 3,70. Це взагалі дуже, на даний момент дуже мало. Це вистачає там підтримувати будинок. Ну, я все остальне тільки ініціатива жильців, тільки. Мешканці будинку хочуть наступного року засадити ось цю клумбу кущами троянд. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, новини ЮА «Житомир». На цю годину це вся інформація. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до бюро новин телеканалу ЮА «Житомир» за номером 41-33-90. Дізнавайтесь про події також з програм обласного радіо «Житомирська хвиля» та з нашої сторінки у мережі Facebook. Далі прогноз погоди. До побачення. За повідомленням синоптиків, завтра, 22 серпня, у Житомирі та області передбачається мінлива хмарність із проясненнями. Без опадів вітер, північний 2-3 метри за секунду. Температура повітря по області вночі 15-17 градусів тепла, в день 20-22 градуси. У Житомирі вночі температура повітря становитиме 17-19 градусів, в день 21-23 градуси із позначкою «плюс».